Тут теж був прильот. Да. Я не знаю, видно чи ні, але вона метрів 6 глибину. І це просто, ну, я не знаю навіть, як прокоментувати. Два етажа дома вниз. Так, да, два етажа десь так, просто вниз. Навіть, може, 2,5. От, якось так, наслідки руського миру. Там теж, от, бачите, якось так.